рік, а взагалі за статистикою, як виходить, Україна перемагає на Євробаченні раз на 12 років. І ми зібрали інформацію, хто, де і як організував Євробачення за цей період з 2005 по 2016. 12 столиць Євробачення. Давайте подивимось. 5-й. Україна. Київ. Євробачення до нас провозить Руслана. Під конкурс виділили палац спорту. Його збиралися перебудувати повністю, однак обійшлося дрібним косметичним рихтуванням. 2006-й. Греція. Афіни. Пісенне змагання у Олімпійському палаці. Одні з арен Олімпіади 2004. Перше за історію конкурсу виграли рокери. І вперше фіни. Та ще які. 2007-й. Фінляндія. Гельсінкі. Пісенний конкурс провели на Хартвол-арені, найбільшому льодовому стадіоні країни. Сцену збудували у формі кантеле – національного музичного інструменту. Фіни вперше вручили ключі від конкурсу наступній країні. Тепер кожне місто довішує нав'язку свій брелок. 2008-й. Сербія. Белград. Учасників стало так багато, що їх довелося розділити на два півфінали. Змагалися на Белград-арені – одній з найбільших мультифункціональних спортивних споруд Європи. 2009-й. Росія. Москва. Конкурсанти співали в спорткомплексі «Олімпійський» – найбільша сцена за всю історію змагання. Росія витратила на організацію та проведення 42 мільйони доларів – рекорд на той час. Під час підрахунку голосів глядачів розважали номером в підвішеному над головами людей басейні. 2010-й. Норвегія. Осло. Конкурс провели в Теленор-арені. Обійшлися скромно, витратили майже вдвічі менше, ніж у Москві. Грін-рум, де зірки очікували результатів, встановили просто в концертній залі. 2011-й. Німеччина. Дюссельдорф. Євробачення на стадіоні «Еспріт-арена». Там помістилося 35 тисяч глядачів та 10 тисяч журналістів, волонтерів та персоналу. А для місцевої футбольної команди «Фортуна» для двох домашніх ігор поруч із ареною звели тимчасовий стадіон на 15 тисяч місць. 2012-й. Азербайджан. Баку. Спеціально до конкурсу за 9 місяців насипали штучний півострів та збудували на ньому «Крістал Холл» – комплекс на 20 тисяч місць. Під час виступів фасад арени світився кольорами прапорів конкурсантів. Баку розкошелився на повну. На змагання витратили рекордні 70 мільйонів доларів. А на те, аби прочепурити саме місто, понад мільярд доларів. 2013-й. Швеція. Мальме. Місто-господаря обирали серед трьох кандидатів. Претендентами ще були Стокгольм та Гетеборг. Змагання провели в новенькій Мальме-арені на 15 тисяч глядачів. Звели круглу сцену, яку присутні в залі оточили майже з усіх боків. Місто на 300 тисяч мешканців за тиждень відвідали 100 тисяч туристів. 2014-й. Данія. Копенгаген. За право провести конкурс боролися аж 5 міст. Перемогла столиця. Що відбулося в залах B&W? Це покинута корабельня на острові. Добиралися туди на катерах або в об'їзд через півміста. Замість пафосного залу – старий док. Прес-центр у шатрі поруч. Сцена у вигляді величезного діаманту. 2015-й. Австрія. Відень. 60-й ювілейний конкурс провели на Віннерштадтхалле. Це багатофункціональний виставковий центр. Для віденського Євробачення збудували величезну сцену, схожу на гігантське око. 2016-й. Знову вже в шосте – Швеція. Стокгольм. У боротьбі за право провести конкурс він обійшов 11 міст конкурентів. Євробачення відгуло на арені Еріксон Глоуб. Це найбільший сферичний концерт-хол у світі на 16 тисяч глядачів. Після змагання він просів землю на 3 сантиметри. Шоу було неймовірно яскравим і рекордно дешевим – всього 13 мільйонів євро. Уперше конкурс транслювали на Сполучені Штати та Китай, уперше в ньому прозвучала пісня кримсько-татарською мовою. Наша Джамала знову повезла Євробачення до України.